часом стало модним подорожувати автостопом. Сьогодні я проведу невеличкий експеримент та дізнаюся, наскільки водії нашого міста готові до таких подорожей. Тож, вирушаємо до Запоріжжя. І перше, що ми зробимо, це напишемо нашу табличку. Ось така у нас табличка. Я роблю це вперше, трохи страшнувато, але спробуємо. Візьміть до Запоріжжя. Ні. Може, я негарно написала. Стоїмо вже хвилин 10. Всі читають, що написано на табличці, вдивляються дуже уважно, але чомусь проїжджають повз. Можливо, справа у нашому операторі. Ігоре, давай тебе сховаємо. Ось так ми ховаємо нашого оператора. Тепер я залишаюся сама. Хтось зупиняється. Перша людина, яка погодилася, дальнобійна. Зараз дізнаємося. Здравствуйте! А до Запоріжжя візьмете? Можна, так? Ось так, перша людина зупинилася. Все ж таки була справа в операторі. Я повертаюся на своє місце і продовжуємо. Поки зупинилася лише одна людина, він був дуже привітний з нами. Ми продовжимо, на цьому не зупиняємо наш експеримент. У мене вже змерзли руки. Хтось, будь ласенька, візьміть. О. Візьмете до Запоріжжя автостопом? Немає грошей. Так, да? Дійсно? Відвезете? Дякую. Друга машина за сьогодні. Так, увага, у нас зупинилася третя машина. Ми йдемо дізнаватися, чи дійсно нас візьмуть автостопом. А, не їдете? До Васильівки. Я з удовольствием, але я ж туди не їду. Вже три машини зупинилися, двоє водіїв були готові відвезти мене зовсім безкоштовно до Запоріжжя і один до Васильівки. Тож, добрі люди все ж таки у нас у Дніпрі. Ну і знов таки дивляться, що написано у мене на табличці до Запоріжжя, але, на жаль, не зупиняються. Проїжджають повз, але увагу все ж таки я привертаю. Зупиняється. Доброго дня! А до Запоріжжя підвезете? Ось так, п'ята машина вже зупинилася. Ми продовжуємо. Насправді хочу сказати, що воно трохи страшнувато. Коли зупиняються машини, ти підходиш до водія і ти не знаєш, що тебе очікує, особливо коли ти дівчина, одна зовсім. Тому якщо подорожуєте автостопом, краще робити це компанією. Хоча поки що мені водії дуже доброзичливі траплялися. І нічого поганого я не чула у свою адресу та не бачила. Ще хочу сказати, коли подорожуєте автостопом, будьте готові до того, що ваше взуття буде брудне. Ось так, як трапилось і у мене. Особливо, коли ви подорожуєте ранньою весною. Повз мене приїхала машина, такі суворі хлопці були за кермом, що я б навіть ніколи не погодилася сісти. Навіть якщо б ніяк не могла дістатися якогось міста і справді не було грошей у кишені. Тому будьте пильними. Доброго дня! А до Запоріжжя підвезете? Автостопом. Немає грошей. Можна, так? Да? Дякую, гарної дороги вам, да? На все добре. Ой! Доброго дня! До Запоріжжя не підвезете? Я вас вітаю, сідайте, будь ласка. Ну що, навіть іномарки готові підвезти нас сьогодні до Запоріжжя. Непогано? До Запоріжжя. Ні, не хочу. Але хочу сказати, що багато машин насправді зупиняється і це приємно. Ось так залишишся без грошей, доїхати можна. Ой. Доброго дня. А, да, до Запоріжжя. А ви також до Запоріжжя? Так. Автостопом. На лівий. А в мене грошей немає. Автостопом відвезете? Да. Ну що, за годину зупинилося 7 машин, а чомусь наразі в нас повна тиша. Ніхто не хоче зупинятися, мабуть, водії втомилися. Ось такий експеримент ми сьогодні провели. Одне можу сказати точно. Будьте обережні на дорогах, як водії, так і ті, хто хоче подорожувати автостопом.